Що хронологічно виставка розділена на дві частини, які саме Саша зараз розкаже, що складається виставка. Ви, напевно, вже самі бачили, але думаю, що автор додасть. Доброго дня. Виставка, як Ліза сказала, состоїть із двох частин. Перша частина – це фото протестів, які відбувалися в Херсоні в березні. Це фото з різних днів. Найбільше з першого дня, коли вийшло найбільше кількість людей, там близько 15 тисяч, що для Херсона це просто фантастично. Було, люди вийшли не за гречку, не послухати там співаків популярних, а вийшли заявити о тому, що Херсон – це Україна, і намагалися прогнати окупантів геть, але, на жаль, вони на 5 чи навіть більше місяців затримали ще. І друга частина – це життя в окупації, воно не дуже зрозуміло, як виявилося, тим, хто не з Херсона. Люди, які з Херсона підходять, вони все бачать, плачуть, тому що життя було таке одноманітне, тривало десь півдня, люди зранку виходили, робили свої справи і десь у першій годині зачинялися всі магазини, і люди розходились по домівкам, а місто ну, просто розмирало, майже нікого на вулицях і не було. Ці кадри, ці фотографії, вони зроблені вже після того, як Саша приїхав в Херсон, це якраз було 14 листопада, і з того часу Саша повернувся в місто і продовжує жити в Херсоні і знімати все, що там відбувається. І умовно, оцей рік для Херсона можна поділити на кілька етапів. Перший – це мітинги, другий – це життя в окупації, третій – найрадісніший з них – це звільнення. Тому що ви всі бачили, напевно, і херсонці, і не херсонці, як люди вітали українських військових. І тому говорити про те, що Херсон – українське місто – це абсолютно безглуздо. Мені важко сказати, чим може це російська пропаганда якось пояснити, але ви всі бачили цих радісних людей на площі, і ви всі, я думаю, що добре розумієте, наскільки Херсон є українським містом. Це який фільмує Саша. Ми говорили про мітинги, про окупацію, про звільнення, про те, як люди відчули себе вільними і змогли вдихнути ковток свіжого повітря. Хоча треба розуміти, що на той момент, коли місто звільнили, росіяни залишили Херсон без світла, без зв'язку і без води. І три тижні, близько місяці, люди були вимушені жити в таких умовах. Мені особисто дзвонив Саша і розказував, як він, що ти робив. Воду з калюжі набирав, бо води немає, хоч для потреб там, ну, для тих побутових. Так, ну. Про херсонців, про Сашу, а й показати фільм. У нас є коротке відео. Я думаю, що кожен, хто з Херсона, згадає якісь моменти, а хто ні, це коротке відео допоможе краще познайомитись з нашим містом і з тими людьми, які в ньому жили і живуть. На жаль, зараз це відбувається, не тільки з нашим містом, але й з іншими. Але ми б дуже хотіли, щоб кожен, хто з Херсона, кожен, хто говорить про Херсон, згадував не тільки не просто ці жахливі моменти, які там відбуваються, а згадував людей і їх побутові героїзм. Тому що в Херсоні дуже багато побутових героїв і людей, які щодня, ризикуючи своїм життям, роблять просто роботу. Повірте, комунальники, волонтери, журналісти, які там залишаються, вони насправді дуже ризикують своїм життям, але без них наше місто вмерло, а поки воно живе, в кожному нас живе надія на дуже скору перемогу. Тому що якщо звільнили Херсон, це означає, що звільнять Лівобережжя. Якщо звільнили Херсон, це означає, що звільнять Донбас і звільнять Крим. І тоді ми обов'язково переможемо, у нас
немає іншого варіанту, немає іншого шляху. Дякуємо вам, що прийшли, і дякуємо вам, що залишаєтесь мужніми у цей період.